Це бульвар Просвіти. Це 15-й будинок. Стоїть більше 20 років. А це ліфт 4-го під'їзду. 20 років старий ліфт. Більше 20 років працював. Може, у 5 разів були поломки, там застрягали люди. Поставили новий надолівський ліфт. Його фірма, хвалились робітники. Через тиждень, через два ліфт постійно ламається. На зелені свята тернополяни дуже вдячні надолівській фірмі. Коли, приїхавши сіл, дричили бараболю на верхній поверх, 7, 8, 9. І отак. Щодня майстри, там бачите, світло є, приходять фактично через тиждень, як на роботу. І ремонтують, ремонтують це нещастя. От, бачите, які двері. Це в нас нібито відремонтований ліфт, нова кабіна. А таке жахіття. Ну, бо з одного боку дітей не навчили, звичайно. Багато мешканців у нас під'їзд. Проблемні, а з іншого боку, оці вічні поломки, і старші люди вічно ходять на хто зна куди, на які поверха. Це просто вражає. Сергій Надов витрачає по 1,5 мільйона гривень там за декаду на піар, в газетах, радіо, телебачення. Чути щось там, де цей ліфт. Але насправді саме справи мають говорити про мера, а не пустопорожній піар. До чого веду? Ну, не може мер і його оточення, які працюють в міській раді, є депутатами, мати фірми, які мають наживатись на бюджетних потоках. Тому що це просто, ну, приводить до зловживання. Майстри насміхаються, кажуть, нам нічого не буде, ми ж надалівська фірма. Тому ми от ремонтуємо з того, що є, з таких неякісних матеріалів. І от люди не знають, що робити, а я підкажу. 25 жовтня голосуйте обов'язково за нову людину, але тільки не за Сергія Надова. А так виглядає ліфт на 8-му поверсі, коли більш-менш адекватні сусіди. Зустрів я майстрів, які йшли. Сказали, 4 дні ліфт точно не буде робити. Згорів мотор, мовляв, електромережі. Так подавали струм, що не було фази. І хлопці мають замовлень по всьому Тернополі дуже багато. Ось така ситуація. З одного боку хлопцям є робота, з іншого боку старшим людям тепер сидіти вдома, які не мають здоров'я ходити по поверхах вниз. Мотор залишили в кабіні ліфта, тому що бракує сили знести, кажуть, мотор коштує. Мотор важить, перепрошую, більше 100 кг. Перемотка 3 дні. Ну так. Так і живемо. Ну, кажуть, що це нібито мотори старі лишили, що це надолівська фірма Максима, це непричетна до мотору. І, мовляв, все було б добре. Але як же це все задрало людей в Тернополі? Міцького цим відео, скільки людей скажуть, що після заміни так званої кабінки ліфта, ще там всяких кнопочок, кожного тижня люди застрягають. Нас перших місяця 3-4, то щотижня люди застрягали. Ми тут боремося з котельнями на торфі, то тернополяни, ну, їздили, збирали, то дуже часто їх витягали з кабінок, бо просто ліфти постійно застрягають. Люди до поверху 3-4 навіть не ризикують їздити. Сумна година. П'ятниця, 12 червня. От зремонтували нам нарешті ліфт. Тиждень люди ходили пішки, старші, пенсіонери, бідні сиділи по домах в таку спеку. І от зараз ми ним прокатаємося. Побачите, що відбувається цікаво. От заходимо в ліфт. Я зараз на 8-му поверсі, нажимаю на перший. І в ліфті їдеш і раптово
мікає світло. От тільки лампочка світиться. От хіба це нормальний ремонт? От і знову включилося. Як людям їздити? От все цей самий на першому поверсі. Ліфт отака. Чудо, бідні діти от ходять пішки, бо бояться в нашому під'їзді. От хіба це відремонтували ліфт називається? Звичайно, що ні. Це брак, відверто кажучи. Черговий брак. От ремонтували кабіну, так і залишили ці всі двері, такі страшні, обдерті, яким більше 20 років. От, ще цікаво, люди раніше от викликали кнопку і зразу запалювалися. Тепер нажимаєш, ну, от зараз він тут є, то зразу з'явилося. А тепер, якщо з високого поверху, то він не їде. Зараз ще раз попробуємо. От, на 8 поверхів. Треба двічі натискати, тому що теж не реагує. Нажимаєш раз, воно просто закриває людину в ліфті. І чужі люди не знають, що тут відбувається, сидиш в темноті. Їдемо ми в ліфті, їдемо і зараз ховар. І тільки от лампочка світить. Ось. Ну на цього разу значно менше пропало світло. Хіба це нормально? Сергій Віталійович, зробіть вашій службі ліфтовій максимум, хоч якусь безку. Скажіть, що буде, що вони вас підводять, що люди не оберуть вас мером. Я сподіваюся, що таке не оберуть, тому що це ненормально. От, у нас всі такі послуги, що ремонт доріг, що вкладання бруківок. Голосувати за надалівську команду можуть люди, хіба які прожили в Радянському Союзі і не виїжджали з Тернополя нікуди, побачити, як в цивілізованому світі, хоча в елементарній Польщі чи Чехії. Лютий треш з тернопільським ліфтом на бульварі Просвіти, 15, в 4-му під'їзді, продовжується. Лише вчора ввечері записував відео, що нарешті запустили ліфт. Як ви не повірите, от він же не працює. Механізм не спрацьовує. Це просто якийсь анекдот. На дворі 30 з чимось градусів. Старші люди хотіли б вийти на двір. Жіночки гуляють з дітьми, ледве ті коляски повиносять. Ну чому таке паскудство? Невже мер Тернополя Сергій Надал, до якого має стосунок фірма Максима, яка займається цими ліфтами, обслуговуванням, заміною кабіни, мотор, коли ліфт застрягає, от робить такий лютий треш. Сказали, з понеділка прийдуть майстри. Цілий тиждень ліфт не робив, і тепер ще всі вихідні зразу після ремонту. Ну хіба нормальні тернополяни будуть голосувати за такого мера, в якого навіть господарка така, ну, убога, просто нехтує людьми? Ну це я просто не розумію і не хочу розуміти. Я просто хочу нормальну владу в Тернополі, яка не буде заробляти на тернополянах. Тому що, ну, маєте на увазі, так заробляти треба, але в тому плані, щоб надавати якісні послуги, стелити якісну бруківку, стелити з якісних матеріалів. Якщо робити ліфти, то по-людськи, якщо робити їх так, щоб вони... Попередній наш ліфт, ще раз нагадаю, більше 20 років прослужив. Казали люди, може максимум 5 поломок було за весь час. Я тут проживаю 11 років в будинку. Ну я просто шокований таким паскудством. Я вважаю, що Сергію Надалу не місце в кріслі міського голови Тернополя.